Організація «Лікарі без кордонів» відкрила мобільну лікарню для лікування хворих на холеру в столиці Гаїті, а саме в районі Сіте-Солей. Його вважають одним із найбідніших і найнебезпечніших. Через брак чистої питної води і антисанітарію хвороба тут поширюється чимраз більше. З кінця вересня, початку жовтня, ми стали приймати хворих із симптомами холери. Тут, у протихолерному центрі лікування в Сіте-Солей, ми напнули кілька наметів для лікування хворих. Лікуємо здебільшого від зневоднення. Тут немає каналізації, до будинків майже не підведено електропостачання, а рівень злочинності зашкалює. Через сутички злочинних банд людям часто не можуть доставити воду і харчі. З початку спалаху щодня приймаємо коло 40 пацієнтів. Загалом ми можемо прийняти 200 осіб. За даними на середину жовтня, протягом цього спалаху в країні зафіксували 18 смертей від холери. Водночас під час епідемії 2010-го від цієї хвороби померло коло 10 тисяч осіб. Холера зазвичай поширюється через воду, забруднену фекаліями заражених людей. Тобто чиста питна вода має велике значення для запобігання епідеміям.